Добрий вечір, мої любі принці та принцеси! Я знову дуже рада вас сьогодні бачити разом з нами. Привіт-привіт, малята! Здоровенькі були хлопчики та дівчатка. Мур-мяу! Чуєте? А як ви думаєте, заздрість – це добре чи ні? Я думаю, що заздрість – це погано. От я, наприклад, ніколи не заздрю, навіть якщо у когось краща зачіска або одяг. О, а якщо, наприклад, в школі хтось краще читає або краще пише, ніж ти, то заздриш йому чи ні? А? Все рівно не заздрю. Хтось гарно читає, хтось гарно математику знає. Все рівно не заздрю. І правильно робиш. Адже кицику дійсно заздрість – це недобре. А чому ти саме сьогодні про таке питаєш? Тому що я знаю одну королеву, яка заздрила своїй падчериці і такого натворила. Ну такого вже накоїла, а? А де ж це таке було? А це було в одній казочці. Хочете? Так? Хочете, я вам розкажу? А? Звичайно, розказуй швиденько, адже нам уже кортить дізнатися, де ж там та заздрість була. Ага, казочка називається «Білосніжка». Білосніжка – це одна маленька дівчинка, а її мачуха була королевою. Вона була дуже-дуже красивою, але вона підходила постійно до дзеркала і питала його, чия найкраща в світі, чия найгарніша. І дзеркало їй відповідало, що ти найгарніша і ти найкраща в світі. А коли Білосніжка, падчерка її, підросла, тоді вона стала найкрасивішою, і одного разу дзеркало їй так і сказало, всю правду сказало, що твоя падчерка Білосніжка красивіша за тебе. О, уявляєте? Уявляєте, як вона розлютилася, що не вона найкрасивіша в світі королева, а? І що вона зробила? Вона захотіла вбити Білосніжку. Вона покликала охоронця і сказала відвести Білосніжку до лісу і там стратити. Охоронець відвів її до лісу, але йому було шкода Білосніжку, і він не стратив її, а відпустив. І сказав, дівчинко, іди куди хочеш, але до королеви не повертайся, тому що вона тебе візьме і вб'є. Білосніжка пішла, йшла вона, йшла лісом, коли дивиться, хатинка стоїть. Заходить до хатинки, а там 9 ліжечок стоїть, маленьких. Вона думає, хто б це міг тут жити, коли ліжка такі маленькі. А потім подивилася в вікно, а там йдуть 7 гномів. Уявляєте? Знаєте, маленьких такі, такі маленькі такі люди такі, так? Це такі маленькі чоловічки, які ходять в гори і добувають там кришталі, смарагди різні, дорогоцінне каміння різне добувають. І вони побачили Білосніжку і сказали, якщо хочеш, якщо королева хоче тебе вбити, то залишайся з нами, будеш нам сестрою. І вона стала жити разом із гномами. Білосніжка і 7 гномів. Вона їм готувала їсти, прибирала, а вони ходили кожен день на роботу. А потім якось королева довідалась, що Білосніжка не померла, а живе в гномів, і захотіла її отруїти. Взяла чарівне яблуко, прийшла до неї, до Білосніжки, до хатинки, переодяглася бабусею і каже, «Дівчинко, відчини, я старенька бабуся, я стомилася». Дівчинка їй відчинила, а вона каже, «Ось тобі яблуко за те, що ти мене впустила, дала мені перепочити, водички попити, з'їж це яблучко, воно таке солоденьке-солоденьке». Білосніжка з'їла яблуко і заснула. Прийшли гноми, будили-будили її, будили-будили, ніяк розбудити не можуть. І думають, мабуть, вона вже ніколи не проснеться. Зробили для неї гроб із кришталю, поклали її та й пішли собі на роботу. А тут їхав на коні принц, побачив Білосніжку, яка вона красива і чомусь спить і не прокидається. Він підійшов, поцілував її і вона прокинулась, уявляєте? І вони одружилися з принцем і жили довго-довго і щасливо. Який гарний кінець, кицику, твоєї казочки. А я тоді пропоную до твоєї казочки і гарний мультик переглянути. То давайте дивитися мультик. Ура-ура, давайте вже мультик дивитися. М'яу. Як ти гадаєш, куди це йде маленький ведмедик? Один, без мами, не знаю. Ля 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 ля
Добрий день, дідусі Жачі! О, добрий день, маленький ведмедику. Ти куди йдеш? Сам один? По квіти. О. Сьогодні в моєї мами день народження, і я вирішив подарувати їй квіти. Вони ростуть там, за річкою. А ти не боїшся? Ні, не боюсь. Тра-ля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 . Тра-ля. Іди, іди. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-ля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 . Ти такого злякався? Я не злякався, я спіткнувся. А куди ти йдеш? Сам один? По квіти, це по той бік річки. По той бік річки? А ти не боїшся його? А кого мені боятися? Того, хто живе в річці. Того, що живе в річці? Не боюсь. Тра-ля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 
Ля-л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 я. Ведмедику. Я злякався того, що в річці живе. Ну, годі, годі. Чого ж ти плачеш? Мені так хотілося подарувати мамі квіти. Ой. А тепер я не знаю, як перейти на той бік. А я знаю, як. Ти піди
І усміхнись тому, хто живе в річці. Просто усміхнись і все. Ти гадаєш, що цього досить? Так, я певен. Отже, сьогодні завдяки Кицику твоїй казочці ми зрозуміли, що заздрість ні до чого гарного не призведе, це точно. Правильно, коли ти бачиш, що людина красивіша, ніж ти, або в неї щось краще виходить робити, ти починаєш її заздрити і хочеш її навіть вбити. А це ж погано вбивати, правильно? Дійсно, потрібно просто все робити для того, щоб бути на рівні з тим, хто кращий тебе. І вдосконалюватись. А ти, Зломійко, як думаєш? Я думаю, що заздрість – це погано, тому що вона може до такого лиха призвести. Ну, це правильно, як в цій казочці. Так, правильно. Ну що ж, малятка, я думаю, що ми сьогодні про на таку тему поговорили, як заздрість, і ви ніколи нікому не будете заздрити, адже це дуже погано. А ви краще робіть гарні вчинки, вдосконалюйтесь, і на добраніч вам, і хай вам насняться найказковіші сни. На добраніч, хлопчики та дівчатка. Бувайте, бувайте і чекайте нас завтра. Мяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!